Команда KN307 спроєктувала акустичну систему у формі додекаедра. Дана модель складається з таких компонентів: короб для акустичної системи, ручки для переносу короба, 6 динаміків, мережевий кабель живлення, вимикач, який вмикає або вимикає систему, акустичний зажим, регулятор гучності та генератор білого шуму. Для основи було взято 6 динаміків, після цього був створений короб для акустичної системи. На нього були поміщені ручки для переносу короба, які виконані з металу. Після цього було створено 6 отворів і всередину були поміщені ці динаміки. Після цього додали генератор білого шуму, який прибирає усі лишні шуми. Також регулятор гучності, який дозволяє регулювати гучність, акустичний зажим, вимикач та мережевий кабель живлення.